команди із Молдови, Придністров'я, Румунії та Угорщини, а також українські спортсмени з Київської, Луганської, Донецької, Тернопільської, Рівненської та Львівської областей взяли участь у 18-му відкритому турнірі з греко-римської боротьби серед юнаків пам'яті Михайла Токаря. Змагання, які пройшли в Мукачівській ДЮСШ, користуються популярністю серед молоді. Займатися я ще почав з маличку. Боротьба – це, як для мене, це в першу чергу збагачення самого себе. Що якщо ти займаєшся, ти вже десь лідер якийсь товаристві. Ти займаєшся спортом, загартовуєш своє життя. Попробувати свої сили, навчитися чому-то новому. Є тренування на вікторіях легко, тут все тяжело. Треба підход знайти к чемпіонів, можна боротися. Во-первых, фізичне здоров'я дуже велике. І так взагалі так постоять за себе. Необхідні залучення молоді до спорту відзначають і наставники та представники влади, які не оминають змагання, що проходять у місті уже 18-й рік поспіль. Велика подяка, звичайно, Ілля Івановичу Токарю за те, що він вже, як бачимо, 18 років разом із усіма своїми колегами, друзями підтримує такий спорт, як ви сьогодні участвуєте в ньому. Велика подяка від батьків, тому що багато батьків, діти сьогодні присутні тут на цих змаганнях. Діти займаються спортом, не ходять десь по других, по темних тілах, а слава Богу, вони знаходяться тут, вони готують себе і можуть себе захистити. Загалом 200 юнаків 2000 та 2001 років народження у 13 вагових категоріях від 32 до 100 кілограм змагалися за титул кращого. Збірна Венгрії, яка представляє іменно збірну, не клубну боротьбу, а приїхала збірна, яка теж готується на наступний рік на участь на чемпіонаті світу і Європи. Приїхала збірна Румунії, яка представлена 26 спортсменам, спорт-інтернатом. Представлена спорт-інтернатом збірна Словакії і збірна Придністров'я. Также Молдавия. Очень сильные компактные соревнования. В каждой весовой категории есть очень сильные лидеры. И если вы сейчас посмотрите, можете оценить какие-то схватки, вы увидите, что очень напряженно идет борьба, и каждый хочет победить. Команда из 20 судей, семеро из яких международной категории, визначали кращих с кращих. Уровень этих соревнований очень большой. И это уже на протяжении 18-го турнира. Приезжают хорошие ребята, вся Украина, и приезжают зарубежные гости наши. Так що турнір на очень високому рівні. Турнір вважається престижним серед спортсменів, адже слугує своєрідним стартом перед змаганнями європейського та світового рівнів. Перше місце здесь дає кандидата в мастера спорту. На якому основі? Тому що представлено міжнародним статусом. Це четвертий рівень соревнований, де спортсмен, який вже 15-16 років виграв цей турнір, отримує звання кандидата в мастера спорту. Це як свого роду рейтингове соревнование. Фінальні бої тривали багато годин поспіль 5 листопада. І ось довгоочікувана мить перемоги. Призери турніру діляться емоціями. Щасливі, нормальні такі емоції. Партнери були сильні. Я доволен моїм результатом. У своїх вагових категоріях перші місця здобули Зарзу Рафаель з Румунії, Єрьомінко Віталій з Молдови, Тедор Константін – Румунія, Іван Чмир з Мукачівщини, Голубовський Мар'ян з міста Стрий, а також Данило Цимбал – Краматорськ, Олег Дикий з Тіраполя, Максим Канцер – Сперанця, що в Молдові, угорські спортсмени Ерік Ході, Жолт Пунтокі, Іштван Токач та Балінт Вадзі і Чіпріан Труян з румунського міста Сатумари.